теж. Я хочу звернутися до населення Донецької області з приводу, що на сьогоднішній день на території Донецької області склалась дуже гостра ситуація з виникненням пожеж в екосистемах. На сьогоднішній день ми маємо зростання пожеж по зрівнянню з тим роком майже вдвічі. Тільки за останню добу ми залучались 22 рази для виконання задач по гасінню пожеж в екосистемах. Ті убитки, які маємо екосистема Донеччини, вони відновлюються не один рік. Тому я звертаю увагу на населення на дотримання правил пожежної безпеки, на недопущення виникнення пожеж. В разі, якщо ви стали свідками цих пожеж, прошу телефонувати за номером 101. Якщо є можливість, то приступити до гасіння пожежі. І нагадую громадянам, що за недотримання правил пожежної безпеки законодавством предусмотрена відповідальність. Дякую за порозуміння.